107 людей долучилися до громадських слухань щодо перерозподілу бюджетних коштів на наступний рік. Зокрема, за рахунок скорочення видатків на комунальні витрати, на утримання та розвиток автомобільних доріг та скорочення програми «Цифрова стратегія міста» на користь обороноздатності Запоріжжя. Громадська діячка Анна Усенко запропонувала скоротити фінансування комунального підприємства «Муніципальна телевізійна мережа» з 27 мільйонів до нуля. Рішення підтримали 70 людей. Одна людина виступила проти. Влада повинна була позбутись кишенькових медіа ще декілька років тому. Але чимало муніципалітетів так чи інакше вирішили їх догодувати. Але зараз це вже точно не на часі. Ще одна учасниця слухань, Юлія Тітова, запропонувала скоротити видатки на дороги міста та утримання муніципальної варти. 72 людини підтримали пропозицію. До департаменту муніципального управління на утримання та розвитку автомобільних доріг та доріжної інфраструктури передбачено 201 мільйон 20-х. На утримання мунварти 9 мільйонів. В мене пропозиція до скорочення бюджету. Дуже ви розумієте, що це така глобальна для нас зараз проблема. Скоротити видатки на дороги до 100 мільйонів, на мунварту до 5 мільйонів. Ті 200 мільйонів, які було закладено в бюджет 2024 року, вони взагалі не передбачають жодних ремонтів. Вони передбачають виключно утримання таких доріг. Утримання, посипка, прибирання, зарплата працівників КП УАД. Тобто, якщо ми говоримо, що ми урізаємо 100 мільйонів, то це фактично половина доріг не буде утримуватися взагалі. І потрібно звільнити половину працівників комунальних підприємств. У порівнянні з поточним роком видатки на наступний зменшені більше, ніж на мільярд гривень. На військові частини у бюджеті міста закладено 120 мільйонів, розповіли в департаменті фінансової та бюджетної політики. Видатки на реагування на виклики воєнного часу. Вони передбачені в сумі 795,7 мільйонів, з них відбудова. На відбудову зруйнованих будинків 100 мільйонів передбачається. На підтримку населення 136,5 мільйони. Тут передбачена матеріальна підтримка мешканців, які втратили житло, 41,9 мільйонів гривень. І матеріальна допомога іншим категоріям. Підтримка обороноздатності наразі передбачена в обсязі 100 мільйонів гривень. І також в бюджеті з метою реагування на виклики воєнного часу передбачено резервний фонд в сумі 382 мільйони гривень. Головуюча громадських слухань Валерія Морозова внесла всі пропозиції і зауваження учасників до протоколу. Зокрема, про збільшення видатків з міського бюджету на потреби армії з 1 до 5%. Видатки місцевого бюджету на підтримку військових частин мають спрямовуватись виключно на підтримку бойової спроможності фронтових військових частин. Протокол громадських слухань мають розглянути депутати на найближчій сесії міської ради, розповіла Валерія Морозова.